перш за все, програму, яку ми приймали на минулій сесії, ця програма, в назві програми написано, що міська цільова програма сприяння розвитку підрозділів територіальної оборони та добровольчих формувань територіальної громади міста Одеси на 2022-2023 роки. Тобто у нас наші міські цільові програми, коли приймаються, вони приймаються на декілька років. На 2, на 3, на 4. Вказана програма на 2 роки. І загальна сума фінансового ресурсу, про яку вже сьогодні говорилось, 20 мільйонів 728 тисяч. Гривень, із яких додатком до програми і в паспорті програми це вказано. 2022 рік 6 мільйонів 710 тисяч гривень і 23 рік 14 мільйонів 18 тисяч гривень. Після прийняття програми, програма це документ декларативний, ми повинні внести зміни до бюджету. Так ось сьогодні, саме зараз вносяться зміни до бюджету, оскільки у нас бюджет приймається на один календарний рік, тобто 2022, вносяться зміни до бюджету в розмірі 6 мільйонів 710 тисяч і визначаються бюджетні призначення за головними розпорядниками. В програмі вони вказані як виконавці програми, це виконавчий комітет, департамент муніципальної безпеки та управління капітального будівництва. В бюджеті визначаються ці ж самі виконавчі органи, але вже головними розпорядниками. Дякую.